завтра прочитав літерничного знайомого. Домовилися? Спокійніше. А завтра ми з вами почнемо її обговорення. Наперед кажу, от в попередньому потязі ми обговорювали, то це у нас зайняло 2 дні. Бо там не так велика стаття, скільки в ній дуже багато думок, про які варто поговорити. Розумієте? Це буде довга розмова. І серйозна розмова. І мені хотілося б, щоб ви до цієї розмови підійшли підготованими. Тобто ви прочитали і самі подумали. Щоб це була не лекція, а був діалог. Добре? Гаразд, на цьому домовимося. Значить, вечеря в нас буде приблизно десь о 9-й годині. Тобто у нас є півгодини на те, щоб поговорити. Щось довго розказувати, відповідно, я не буду. Що вас більше цікавить? От загалом історію козаччини я завжди починаю із самій Лакішки. Це всі, хто вже їздив, всі знають. Оскільки завдяки самій Лакішці, думу про якого я прочитав отаким от, я з дитинства захотів стати козаком. Вже потім дізнався, що насправді козаком я народився. Оскільки рід мій зі слобідських козаків. Северин Наливайко – це бандит, який ніколи козаком не був. То що, поговоримо про Саміла Кішку, чи ви про нього знаєте, і вам краще розказати про Наливайка, чи Сірка, чи ще Наливайко. Якого-небудь бандита. Наливайко, давайте Наливайко. Сірко. Гаразд. Гаразд. Тихо. Давайте так, я гамузом вам розкажу про всіх бандитів, яких називають козаками, хоча козаки вони не є. Отже, Северин Наливайко. Северин Наливайко належав до так званого надвірного козацтва. Тобто це був, за нинішньою термінологією, тітухан на службі у князя Острозького. Під час Козацько-Польської війни 1591 року він воював на боці поляків проти козаків. Потім 1594 року по завершенні цієї війни платити стали менше, і він вирішив піти на вільні хліба. Тим паче, що почалася війна в Молдові з турками. І він вирішив, що зможе там підзаробити. Спробував налагодити зв'язки з запорізьким козацтвом, але запорізькі козаки пам'ятали, що він за один. І навіть коли він подарував їм табун викрадених у татар коней, все одно їхньої ласки він не купив і до козаків його не прийняли. Але оскільки він був непоганий організатор, то якусь банду він сколотив. Побувши в Молдові, він вийшов, ну нині це Білорусь, тоді це ще були українські землі, місто Слуцьк. І став табором під містом Слуцьк і обклав міщан податком. Що ви маєте на отримання мого загону платити гроші. Пам'ятаєте, що ми казали за козацький звичай? Чи вільно козакам брати гроші з цивільних? Ні. Взяв раз, взяв вдруге. Після чого почав ще грабувати село довколишнє. І так допік слуцьким міщанам, що ті звернулися по допомогу. І проти нього було вислано, ну, скажімо так, каральний загін. Він почав відступати від цього загону. І відступав, тікав би, може, взагалі геть з України. Але під Білою церквою зустрів загін козаків під проводом Григорія Лободи. Наплів, що ось мене переслідують поляки за віру і так далі. Козаки виступили разом з ним, і той загін, який проти нього вислали, були розбили.
Після того розпочалися переговори з поляками. Поляки вислали делегацію, коли побачили, що б'ються не з наливайком, а з козаками. Що як ви так за бандита заступаєтесь? Лобода покликав наливайка на суд. Що ось проти тебе таке кажуть, скажи ти. А Наливайко вирішив вирішити питання, як заведено в бандах, що вб'ю керівника і сам стану керівником, і вбив Григорія Лободу. Але він не подумав про те, що козаки – це не банда, і вбити одного – це не значить, що за нього не заступляться. Наливайка скрутили разом з його бандитами і віддали полякам. Після чого, як бандита, його було страчено у Варшаві. Питання є? Ні. Іван Сірко вперше спливає після того, як Іван Богун у Переяславі виступив проти Богдана Хмельницького і за малим його не завалив, що протестуючи проти договору з московським царем. Промова, до речі, Богуна, вам раджу пошукати в інтернеті, я вам дослівно не скажу, але промова була, що не можна з москалями укладати спілку, вони брехливі, а крім того, брешуть, що вони такі самі православні, як ми, бо насправді вони до лісу бігають і звіру моляться, так що вони насправді не християни, а погані. Там загалом промова набагато довша і набагато аргументованіша. Справа в тому, що до Хмельниччини Богун воював з москалями і добре їх знав. Тому загалом дуже цікава промова, якщо почитаєте, вона і на сьогодні не втратила актуальності. І тоді на Старшинській раді дійшло до того, що Хмельницький вискакував до народу не за спілку з москалями говорити, а за те, чи може він гетьманом залишитися. І тільки завдяки підтримці селянства лишився гетьманом. Але, ясна річ, Богуну цього не подарував. З полковників вінницьких і кальницьких його скинув і призначив Івана Сірка. Насправді Сірко народився не на Слобожанщині, а на Поділлі і був уродзоним шляхтичем. Збереглися листи польського короля до Сірка, де польський король називає Сірка уродзоним. Як ви розумієте, це таке було можливе тільки, якщо він був занесений до цих шляхтянських реєстрів. Був Сірко в полковниках тільки до смерті Хмельницького. Після чого вінницькі козаки його скинули, причому явно не дуже його поважали і любили, що його не просто скинули з полковників, а він втік до свого побратима, одного з мурз білгородських татар. Коли говорять, що Сірко був непримиренний до татар, то Сірко був непримиренний до кримських татар, з якими буджацькі татари або білгородські татари завжди воювали. Білгородські татари були його побратимами, і до них він завжди тікав, коли його громили козаки. І на татарську силу спирався, коли наскакував на Україну. І більше серед реєстрового козацтва Сірко не з'являвся. Через деякий час, через Буджак, він пробився на Січ. А тут треба розуміти, що після Хмельниччини Січ стала не та, оскільки козаки вийшли на Велику Україну. Багато хто з них осів у старшинах по Великій Україні, багато хто ліг у сиру землю під час Хмельниччини. А сама Січ підпала радше під владу харцизів. Хто такі харцизи, знаєте? Ніколи не чули такого слова. Справа в тому, що коли дике поле посіли вихідці з Берладі, якщо у нас дійде коли-небудь до лекції про походження козацтва,
Ви хочете щось спитати? Так, а куди пішли легенди про Сікар, що там цей оборотень? Значить, все це москальські вигадки. Тут це все пропаганда. Розумієте? Москалі спершу хотіли затерти самі спогади про козаків. Але це не вийшло. Більше того, коли було зруйновано Січ, з'явився навіть специфічний фольклор по всій Україні, мабуть, всі чули, козак Мамай, да? Розповіді про козака Мамая, картини козак Мамай, причому побутові картини, коли скрині розписували, двері в хатах розписували козаком Мамаєм. І в 19 столітті москалі зрозуміли, що їм не вдається затерти пам'ять про козацтво. Після чого почалася специфічна пропаганда. Коли почали пропагувати людей, які служили Москві. А як Сірко послужив в Москві, от до цього ми доходимо. Отже, осів Сірко на Січі, і саме Сірко після Конотопської битви, буквально через 2 місяці, коли Москва була погромлена і вичищена з України гетьманом Виговським, організував заколот, скинув Виговського з гетьманства і витяг на гетьманство Юрка Хмельниченка. Нагадаю, Юркові Хмельниченку тоді було 17 років, з яких 10 він провів в аманатах в Криму. Оскільки щоразу, як кримський хан присилав допомогу Хмельницькому, то за татарським звичаєм син Хмельницького їхав в Крим заручником, що Хмельницький не зрадить. І хоча він мав статус почесного гостя, але, як ви розумієте, це все одно не дома, все одно під вартою і без належного виховання. Скажу лише те, що завершив свої дні Юрко Хмельниченко з титулом князя Руського на службі у турецького султана, причому прославився своєю жорстокістю і в здирництві і грабунках. А тоді Юрась Хмельниченко підписав з Москвою договір, згідно якого вийшло, що не Україна виграла битву під Конотопом, а Москва. Бо одержала Москва більше, ніж у неї було до цієї битви. І саме переяславські статті, підписані Юрасем Хмельниченком, Москва потім століттями показувала, що, мовляв, оце підписано Богданом Хмельницьким. Бо Богданом Хмельницьким не було підписано взагалі ніякого договору, насправді. Договір був усний. Там, як я кажу, завдяки Богунові за підписання письмового договору навіть не йшлося. Вдруге, Сірко прислужився Москві за гетьмана Петра Дорошенка, якого сучасники прозвали «Сонце руїни». Після Хмельницького настав період так званої «Великої руїни», коли що не гетьман, то були війни постійні, кожен наводив то поляків, то турків, то москалів, чвари. Оскільки Хмельницький насаджав замість, він же ж скасував виборні старшини, насаджав задолизів, то серед козацької старшини почалася боротьба за млиночки, за ставочки, хто у кого більше відіжми і так далі. І такий розбрат почався по Україні, що страшне. Але був період світлий. Це гетьманство Петра Дорошенка. Петро Дорошенко вичистив Лівобережжя від москалів, заручився підтримкою турецького султана, якому пообіцяв, що буде... Договору з султаном не було підписано. Одні кажуть, що він, мовляв, погодився на протекторат султана, інші, що підписав договір про взаємодопомогу. Я думаю, що найпевніше все-таки протекторат на кшталт молдовського або румунського, коли Молдова і Румунія мали повну незалежність, тільки мусили на заклик султана посилати свої війська туди, куди він скаже.
Але факт є фактом, що султан наказав кримському хану всією ордою помагати Дорошенку, що дуже йому допомогло. І, як я вже сказав, він вичистив лівобережжя від москалів, очистив від москалів Русь. В Русь тоді входило воєводство київське і воєводство київське, подільське і братславське. Тобто Поділля і Надніпрянщина. Очистив Волинь і обложив Львів. І коли Дорошенко з усім військом і кримський хан з усім військом були під Львовом, Сірко перейшов через Сиваш, розграбував і спалив Бахчисарай. Кримський хан, ясна річ, облогу кинув, і Дорошенко теж змушений був відступати, і написав скаргу султану, що от ви з українцями ладнаєте, а вони от такі брехливі. Я їм помагаю, а вони мені ножа в спину загнали. Султан надіслав листа на Січ, а Сірко у відповідь написав свого знаменитого листа турецькому султану. Після чого Мехмед ІІ з 200-тисячним військом вторгся в Україну. Петро Дорошенко тоді кинув булаву Сірку зі словами: «До Хмельниччини Січ була гніздом лицарів, після Хмельниччини стала кублом розбійників. Ти привів турків, пробуй тепер проти них боротися». І здався москалям. Завершив свої дні у почесному засланні губернатором Увятці. І Увятці був похований. А Сірко сховався в Комиші і, гикаючи, дивився, як Мехмед ІІ спустошив Україну від Києва до Волині. Причому на Дніпрянщину спустошив так, що на 100 кілометрів від Дніпра по правому берегу була пустка, взагалі людей не було. Все було спалено. Одних людей повбивали, інші потікали. Оце те, чим прославився Сірко, за що москалі його так люблять. Бо не було б москалів в Україні, якби Сірка не було. Від старості у себе під вишнею. І, до речі, оте, от що розказували, що, мовляв, руку йому відтяли, то серед козаків не було поган або російською мовою язичників. Вони були християни і такого не робили. Я вже не кажу за те, що слава про полководчі таланти Сірка була значно перебільшена москалями. Якщо ви візьмете, почитаєте, скажімо, літопис Саміїла Величка, який є в перекладі Щербака, дуже навіть непоганий на сучасну мову, бо літопис Самовиця, то треба знати староукраїнську мову, нема хороших перекладів. А Саміїла Величка видано вже в перекладі на сучасну мову. То переконаєтесь, що, скажімо, Петро Дорошенко Сірка протягом одного літа погромив тричі, причому на одному і тому ж понті, здавалось би. Він робив засідку над Бродом, і коли Сірко переправлявся без розвідки, то його просто розстрілювали. Але Сірко щоразу рятувався, кинувши своє військо на призволяще. Тікав до білгородських татар, а потім знову піднімався. Це було протягом одного літа, тричі. Хто мені нагадає, скільки битв виграв Сірко і жодного разу не програв. Так от, тільки протягом одного літа він тричі програв. Зрозуміли? Пам'ятайте, що московська пропаганда ніколи правди не говорить. Розкажіть, будь ласка, про характерників. Про характерників я вам нічого розказати не можу, якщо ви вдумаєтесь, ніхто не може. Бо тут є один невеличкий прикол. Згідно легенд, оскільки про характерників є тільки легенди, характерники були людьми сили, так? Які помагали, самі були козаками, але були завжди поодинці і таємно помагали козакам, ніколи себе не афішуючи. Якщо вони допомагали таємно і ніколи себе не афішуючи,
то ясна річ, про них ніхто нічого ніколи не знав. І відповідно, підтвердити ці легенди чи заперечити їх неможливо. Це те саме, як віра в Бога. Хочете вірити, хочете не вірити. Ну що, про Сірка поговорили, про Наливайка поговорили, про кого ще хочете? Ще можу вам ще одного рекламованого нагадати. Семен Палій. Теж рекламую, да? Як... Рекомендую вам знайти поему Тараса Шевченка «Чернець», яка присвячена Семену Палію. Семен Палій був полковником фастівським, підняв повстання проти поляків з намови царя Петра, оскільки цар Петро збирався вторгнутися до Польщі. Нічого вам це не нагадує? Донбас не нагадує? Але Петро втягся у війну зі шведами, і польський король став його союзником проти шведів. Палій став незручним. І Петро наказав Івану Мазепі повстання придушити. Мазепа придушив його елементарно просто. Зробив те саме, що потім Суворов зробив з гайдамаками. Він прибув на правобережжя, закликав до себе Палія на нараду. Оскільки Палій був певен, що раз він виступає за Петра, то Мазепа прибув його підтримати. Мазепа забив його в кайдани і відправив в Сибір. З наказу Петра, але зненавидів Палій Мазепу. Коли Мазепа вирішив поміняти сюзерена і перейшов до Карла XII, Петро вернув Палія з Сибіру. Мазепа був меценатом, сам був поетом. Період правління Мазепи – це розквіт української культури, але він був ніяким полководцем. Те, що він наказав козацьким загонам рухатися на з'єднання з Карлом XII окремими загонами, зіграло на руку Палію, і той, швидко маневруючи, ці загони переважно розбив і розсіяв. Те, що до Карла XII приєдналося лише 2000 козаків, причому переважна більшість це були запорожці під проводом Костя Гордієнка, це саме дурість Мазепи, але і полководчі таланти Палія. Цього в нього не відбереш. У битві під Полтавою у Петра І його хисту воєначальника вистачило лише повторити те саме, що він зробив під Нарвою. Тобто вишукувати свої війська під вогнем шведської артилерії. Карл погромив московські лави з гармат, після чого його піхота рушила вперед, москалі стали подаватися, відступати, і все йшло до такого ж розгрому, який Петро зазнав під Нарвою. Для того, щоб дотиснути, Карл ввів у дію резерви. І коли Карл ввів у дію резерви, і москалі вже практично побігли, Палій кінним загоном козаків, з якими він сидів збоку, вискочив з флангу і атакував ставку Карла, де Карл лишався лише з десятком офіцерів. Побачив, що на нього мчить кількасот козаків, Карл, ясна річ, змушений був тікати. Коли шведське військо побачило, що король тікає, воно побігло само. Отак виграна битва Карлом обернулася поразкою під Полтавою. Розплатився, як відомо, Петро І різаниною в Батурині, вирізанням Сумщини, Чернігівщини, Брянщини, яка тоді входила до України. Вона стала Московією після поразки під Полтавою, причому
українського населення там майже не лишилося. А якщо ви почитаєте літописи, то у Хмельниччині Стародубський полк, Стародуб розташовано на півночі Брянської області, брав що найактивнішу участь. Це були козацькі землі. Зараз Московія навіть не згадує, що це Україна. А Палій за це одержав право на старість постригтися до козацького Можигівського монастиря, чому Шевченко і назвав свою поему «Чернець». І обігрує, як самотній чернець ходить і згадує свої подвиги на славу України. Раджу почитати. Тепер розумієте, за що москалі Палія рекламували? Тобто принцип був дуже простий. Рекламували тільки тих, хто послужив Москві. З тим, що якщо ви не можете забути козацтво, то тоді ми зробимо так, щоб ви думали, що всі козаки – це люди, які служили царю-батюшки і російському отечеству. Зрозуміли? Тому ви ніколи не почуєте від москалів навіть імен таких, як Іван Сулима, як і Востряниця, той таки Петро Сагайдачний, якого вчать в усіх університетах Європи, оскільки він для всієї Європи змінив хід історії. Ми з вами, я сподіваюся, поговоримо про Хотинську війну. Той такий самій Лукішка, про якого, я сподіваюся, ви все-таки погодитесь іншим разом послухати. І багато-багато інших. Тарас Трясило. Зате москалі радісно рекламували наливайка, оскільки це давало змогу говорити, що всі козаки – грабіжники. Козаки рекламували Палія, Сірка, тобто москалі, Сірка і так далі. Да. Як там звучили, не знаєте? Десь так. Про кого ще такого славного вам розказати? Кого ще можете? Ще москалі рекламували Калнишевського, пробачте. Останній кошовий Січі, он Ющенко навіть себе до роду Калнишевського зачисляв. А чим прославився Калнишевський? Калнишевський останній кошовий Січі, і те, наскільки розвалилася Січ, ви можете на той момент, ви можете собі здати раду з того, що Калнишевський був кошовим 27 років поспіль. Сагайдачний був 11 разів за 25 років. А Калнишевський 27 років поспіль. Про Обуха знаєте? Про кого? Обуха. Ні. І доцарювався до того, що стягли його москалі з печі і відправили на Соловки. Без бою. Без бою Калнишевський здав Січ військам Катерини, погодився на Соловки. Відправили його і посадили в яму. І сидів він в ямі там більше 10 років. Катерина вже вмерла, а він сидів в ямі. І на Соловки приїхав. Уже і Павла вбили, приїхав уже цар Олександр І. І йому кажуть, що отут сидить у ямі Калнишевський. І цьому Калнишевському вже більше 90 років. На що Олександр сказав, так він все одно вже не страшний, я його милую, нехай витягайте його з ями. На що Калнишевський сказав, ні, я вже так звик в ямі жити, що буду в ямі жити і далі. І прожив там ще 10 років, до 102, ще, 112, ще до 112, тобто ще, ще от, поки зрештою його в тій ямі і не закидали. Як, по-вашому, він козак? Да? Ні. Ще раз таке скажи. Якщо ти думаєш, що вовки не вмирущі, то я тобі швидко покажу, як з них шкуру знімають. Я
Причому завважте, навіть у ті часи серед козаків було дуже багато людей, дійсно заслужених, і змушені були, змушена була Катерина навіть поступитися Кубанню, щоб козаків витіснити з України. Але цих козаків ніколи не рекламували. Ні за що. А так от, скажімо, ви знаєте, як Суворов взяв Ізмаїл? Як? З козаками. Російські полки пішлися біля стін, а козаки зайшли. Правильно. Історія була дуже проста. Коли Суворов наказали взяти Ізмаїл, козацький загін, який з ним був, запропонував, що Ізмаїл дуже сильно укріплений з боку суші. І там дуже багато артилерії, нема чого атакувати. Але з боку Дунаю лише одна артилерійська батарея. І запропонували, що атакувати від Дунаю в сутінках, коли стріляти важче, увірватися, відкрити ворота фортеці і тоді вже атакувати з суші. На що Суворов сказав, що це не наш метод, ми не так воюємо. Це якісь незрозумілі дії. І наказав розгорнути прапори під барабанний бій, наступати на Ізмаїл по суші. А турки гарматами, знай, ті полки косили. Там один полк було вибито повністю від полковника до барабанщика. Взагалі нікого живого не лишилося. Бо працювали москалі, як завжди, з заградотрядами. Тобто, як тільки люди починали від картечі бігти, їх зупиняв заградотряд і багнетами вертав назад. Тому і йшли на видиму смерть. Козаки відмовилися атакувати і зачекали, не атакували в ранішніх сутінках, то зачекали вечірні. У вечірніх сутінках козаки на байдаках підійшли з боку Дунаю купно, єдиною хмарою, гупнули з гаківниць, аби так, ну просто щоб заявити про себе, і пішли в розтіч. Та єдина батарея, вона бачила перед собою темну пляму в сутінках, в неї й випалили. Поки вони випалювали, козаки, байдаки вже розсипалися, ядра попадали в воду. Після чого козаки налягли на весла, тодішні гармати перезаряджалися довго, а крім артилеристів, захисту жодного більше не було. Козаки витіснилися, як ви правильно кажете, вирізали артилеристів, увірвалися у фортецю, відкрили ворота. На тому Ізмаїл впав. Ви коли-небудь чули це, опис цього бою? Великий полководець Суворов. А хто з вас може сказати, а яку війну великий полководець Суворов виграв? Пугачова не стало. Ні, до Пугачова він не доїхав. Він Гонто із Залізняком він арештував. Хоча потім, коли більшовики почали Гонто з Залізняком звеличувати, то переписали, що командир його авангарду, там Четвіряков чи якось так, арештував. Насправді Суворов. Застосувавши той самий прийом, який застосували в Мазепа з цим. Що, на вечері відправляти? Ні. Я? Ти можеш почитати, я зараз приготую на вечері. Ага. От. А що ще можете згадати доброго про Суворова? А знаєте чому? Треба було гробити армію. Ні. Там ще прикольніше. 30-тисячний загін Суворова, там не пам'ятаю, 20 чи 30 гармат і близько 30 тисяч, ну трохи менше, солдатів. Було вислано оце, австрійці і москалі, як союзники, виступали проти Франції. Основні війська виступили з одного боку Альп, з боку Німеччини, а Суворова було вислано у північну Італію, де у французів був один батальйон.
Але той батальйон почав бігати з міста в місто, а Суворов з, усім, з усіма 30 тисячами бігати за ним. У нього ніяк не вистачало клепки, що якщо залишити гарнізон у Вероні, бодай 100 чоловік, то цей батальйон туди зайти вже не зможе. І так вони по колу бігали, бігали, доки Наполеон не вернувся з Єгипту. Як тільки прийшла звістка, що Наполеон висадився у Франції, від самої звістки, що Наполеон висадився у Франції і може з'явитися в Італії, Суворов кинувся тікати на з'єднання з основними силами. Причому перелякався так, що кинувся тікати не кружним шляхом, яким зайшов, а напряму, через Альпи. І кинувши обоз, кинувши гармати, і поклавши половину війська. Тобто французи не змогли б завдати такої поразки цьому війську, як її завдав Суворов. А тепер розказую. Москалям вже треба було когось звеличувати. Був в той час граф Румянцев-Задунайський. На відміну від Суворова, він приєднав до Московської імперії Крим, ну, скажімо так, спершу землі до Дністра, від Дніпра до Дністра, потім Крим, а потім від Дністра до Дунаю. Причому, що найголовніше, він завершив нарешті монгольське іго для Московії, оскільки він домігся від турецького султана, що той визнав, що Москва більше не його данник. А турецький султан це успадкував від татарського, кримсько-татарського хана, а той від Золотої Орди. По 1780 якийсь рік Москва була данником отак от по цим по сходинкам. Але у Румянцева-Задунайського був грішок з точки зору москалів, не грішок, а грішище. Поважав він українців, а саме українських козаків. І коли Катерина присвоїла йому звання фельдмаршала і ім'я Задунайського, він навіть у листі писав, що «Маточка государиня, ви мене балуєте? Не я воюю, казаки воюють, а моє діло їм не мішати». Бо насправді всі його перемоги були здобуті так само, як Суворова з одною тільки дрібницею. На відміну від Суворова, коли козаки йому щось радили, він слухав і виконував. І тому в нього таких втрат не було, і були великі перемоги. Козацький флот висаджувався в Криму. Да. Козаки наступали до Дністра, тоді до Дунаю. Козаки наступали за Дунай, щоб домогтися Прутського договору. І зараз я вам розкажу прикол, як 2000 козаків полонили 200 тисяч турків. Був такий веселий епізод в історії. Але бачите, от політично не безграмотний був. От хто бачив фільм «Кавказське пленіса», то пам'ятаєте, як там? А політично розсуждаєш. То отак. І тому Румянцева-Задунайського в жодному підручнику московському ви не побачите його реклами. От здавалось би, полководець, який збільшив Московську імперію найбільше. Найбільше земель прирізав. А його не згадують. А Суворов, який програв все, що тільки міг програти, навпаки. Але Суворова рекламують, бо був він грамотним салонним шаркуном. А Румянцева-Задунайського ні. Ну так от. Я так сталося, що в Альпах є пам'ятник Суворову. Справа в тому, що в Швейцарії ви можете завести пам'ятник, поставити будь-який, вони його не чіпатимуть. Є австрійський пам'ятник. Ні, австрійці йому не ставили. Його ставили самі москалі на свої гроші. Ви можете там поставити пам'ятник собі, і він теж буде стояти, причому в віках. Але
Чому так? Або бо їм байдуже до того. Захотіли ви поставити, якщо воно їм не заважає, якщо ви не посеред дороги поставили. З вашого дозволу я трохи дівчат візьму. Раз. Так, давайте голосно оголосіть, зробіть. Хоч сюди. А думаю, двоє справи. Отже, вам цікаво, як 2000 козаків полонили 200 тисяч турків? Так. Це трапилося під час прудської кампанії. Румянцев у Задунайському, на той час він ще не був Задунайський, він був просто Румянцев. Саме за цю кампанію він став Задунайським. Було наказано розширити землі до Дунаю, переправити через Дунай і вигнати турків з Румунії. Ну, зрештою, з Румунії він не вигнав, бо на прудському договорі домовилися по Дунаю поділити. На що він спершу написав, що це неможливо, оскільки ви зруйнували Січ, козаки злі на Московію. І якщо почати зараз війну, можуть виступити на боці султана, і тоді ми не те, що до Дунаю нічого не завоюємо, ми ще землі до Києва втратимо. І саме після цього листа Румянцева, так, якщо ви краще знаєте, давайте ви будете розказувати. Ні? Тоді, після цього листа Румянцева, Катерина й подарувала козакам Кубань. Заважимо, Кубань їй не належала. Кубань належала черкесам. Козаки фактично знищили черкеський народ. Давайте будемо прямо. І це наша національна відповідальність. Це ми збудували Московську імперію. Якщо литовці можуть говорити за московську окупацію, то ми не можемо говорити за московську окупацію. Бо якби не українці, то Московської імперії не було б взагалі. Як писав Мазепа, за якого, я нагадую, що він був поетом, самі себе звоювали. Якщо ви ні, не толерантні, а готові послужити будь-кому. Це не толерантність. Це нерозуміння власних інтересів. Це те, що ми сьогодні бачили тітушок. Які за гроші готові служити будь-кому. Навіть не задумуючи, що зрубають парк, у якому можуть гуляти його діти. От. На цьому Румянцев домовився з козаками, і козаки все-таки виступили на його боці. Турки відступили за Дунай. Було взято Ізмаїл Тесе, і Румянцев переправився через Дунай. Але туди підійшов великий візир з 200-тисячним військом. І Румянцев переправився з 200-тисячним військом. А що москалі... Встань, будь ласка. Встань, будь ласка. Вийди, ну там от встань. Так. Хто ще хоче постояти? Нема бажаючих? Хто-небудь може сісти, тут є місце. Отже, а що москалі, що турки звикли воювати числом, а не вмінням. А тут їх порівну. І почали вони маневрувати один. Ви поставте на стіл, і вам буде вільно. Сумку ту на стіл поставте. Почали вони маневрувати один проти одного, але і той боїться кинутися, і той боїться кинутися. І тут надходить звістка, що із Стамбула виступив султан і веде ще 200 тисяч. Візир, одержавши цю звістку, негайно почав відступати у бік султана, щоб якомога більше з'єднатися.
Румянцев усвідомив, що в нього є лише один шанс виграти війну, розгромити візира до того, як він приєднається до султана. Бо далі у турків буде вдвічі більше і результат відомий. Але на той момент турки вже відірвалися, оскільки візир якомога швидше рушив на зустріч із султаном, то турки трохи відірвалися. І вони почали бігти один за одним. Після чого ви мені заважатимете ходити. Після чого, так би, можливо, і програв Румянцев війну, якби не козаки. 2000-й козацький загін на конях, як ви розумієте, рухався набагато швидше, ніж 200-тисячна армія. Він обігнав турків. А якщо ви задумаєтесь, що для того, щоб 200-тисячна армія зупинилася, не так багато придатних полів, оскільки це має бути достатньо рівне поле, там має бути достатньо води для 200 тисяч людей, коней, верблюдів і так далі, то таких полів не так і багато. Знаючи швидкість руху турецького війська, можна було цілком розрахувати, де вони зупиняться на ніч. Отже, козаки вискочили наперед і протягом цілого дня копали шанці, траншеї, точніше, вони не шанці копали, вони копали траншеї у кущах. Обкопали отак от по колу траншеями. Розклали по тих траншеях заряджені мушкети. Хто мені скаже, навіщо вони копали траншеї? Щоб не було їх видно. Ні. Вони там в кущах. Потім стріляти оттуда і зробити імітацію того, що їх більше. Є особлива тактика у козаків. Вони закапували своє, напів своє тіло і стріляли із цих. Ні, не вгадали. Зараз я доведу до половини розповідь, і ви ще раз подумаєте. Отже, вони викопали траншеї, тоді посідали, курили люльки, дивилися. От з'явилися турецькі квартир'єри, почали розбивати табір. Бо коли військо рухається, наперед висилаються квартир'єри, які розмічають, де хто зупиниться, щоб загони між собою не пересварилися. І так далі. От вони бачать, що розмічають табір. Значить, вони все правильно вгадали. Прибувають турки, стають табором, починають кашу варити. Козаки чекають. Посутеніло. Коли запали сутінки, і турки посідали вечеряти. Козаки здійняли у кущах неймовірний галас, стали бігати туди-сюди і гупати з мушкетів. Тепер друге питання. Навіщо вони копали траншеї? Тому що підкрався колос, то його зіб'ють. Неправильно. Вони ж не підкрадалися, а репетували на все горло. Логічно думайте. Закуватись? Якщо ні. Вони почали стріляти, значить, турки не знали, скільки їх. Ні. Щоб вони спали. Ні. А хто-небудь бігав в кущах вночі? Я. Вони вирівняли собі дорогу, щоб не перечепитися і не розбити собі носа. І вони бігали по траншеях. Правильно. Вони вирівняли собі дорогу. Елементарно просто. Це про те, що пан Руслан любить підкреслювати, дрібниць в бою нема. Продумайте все до дрібниць. Бо якби вони в сутінках почали бігати та ще з зарядженими мушкетами, то у них втрати не бойові були б дуже і дуже великі. А вони наперед розклали мушкети, щоб з мушкетами не бігати, і бігали по розрівняній землі. Звідки дбайливо поприбирали всі корінці. Тому
Так що я думаю, що глибоко траншею вони не копали, вони просто вирівняли землю. Після чого послали депутацію до візира зі словами, що так і так, я граф Румянцев Задунайський, тебе випередив, зараз оточив і можу знищити, але я людина добра, не хочу зайвого кровопролиття і дозволяю тобі здатися. Візир з переляку здався. Турки склали зброю, і після того 3 дні козаки посилали гінців до Румянцева, що присилай підмогу, бо ми вже з ніг падаємо. Тоді ж кулеметів не було, і 2000, 200 тисяч бранців стерегти було ой як важко. Але славнозвісні московські гусари попіджимали хвости і боялися відірватися. І так 3 дні вони чекали, доки Румянцев з усім військом не підійде. Отак Румянцев виграв ту війну і домігся підписання Прутського мирного договору. І це ми підійшли з вами до найголовнішого питання. Друге питання на логіку. Яка найголовніша зброя була у козака? Ні. Ні. Розум, правильно. Козаки цінували розум. Будь-якого отамана вони цінували за розум. І навпаки, якщо отаман демонстрував дурість в бою, йому могли ту дурну мокітру зняти. Якщо ви візьмете будь-якого словнозвісного козацького отамана, то цінували його за те, що він придумав, як побити ворога так, щоб свої лишилися живі. Бо ми можемо дуже багато красивих слів говорити за загиблих, але кожен, хто на війні загинув, свою власну війну вже програв. Розумієте? Він програв свою війну. Для нього перемоги не настане ніколи. І хороший отаман старається, щоб його вояки вижили, а загинули вояки ворога. Козаки цінували саме тих, хто вигравав без втрат. За що цінувалися Гайдачного? За розум. За те, що він приводив до перемог без втрат. За що той такий Хмельницький, незважаючи на всю свою зрадливість, мав такий авторитет? Він теж вмів вигравати без втрат. Там, де він не зраджував, там були перемоги без втрат. Або з мінімальними втратами. Погодьтеся, що якщо сходяться 200-тисячні армії, і у вашому війську 300-400 людей загинуло, а ворог розбитий на голову, то це можна сказати, що виграв без втрат. 22.30 ми відправляємося в Запоріжжя. Нас на полі першу, другу, третю тягнути не будуть. З цього місця ми зразу відправляємося. Зрозуміло? Ніхто нікуди не бродить, ніхто нікуди не виходить. А зараз скільки? 21.27. Ще година? 30. А як там? 22.30. Ще розмови. Радж, як там з вечерею? Бо... Отже, для козаків найголовнішим був розум. Друге, що робило козаків найпотужнішим військом Європи, це те, що це було рушничне військо. У 17 столітті, якщо ви візьмете, почитаєте того ж таки Дюма, у короля французького була одна рота мушкетерів. Одна єдина. 300 чоловік на всю Францію. За свідченням Боплана, кожен козак мав рушницю. Лише деякі, хто не мав рушницю, мали лук. Але переважно всі мали рушницю. Чому в європейських арміях рушниці не цінували
І що придумали козаки? В європейських арміях рушниці не цінували, тому що це були гладкостволи, з яких можна було випалити. Ну, там вбивча дальність була 200-300 метрів, прицільна дальність нібито і того менше. Крім того, заряджалися вони з дула, тобто ви вистрілили, мали прочистити шомполом ствол, засипати порох, забити пиж, все це утрамбувати, закатати кулю, забити ще один пиж, утрамбувати і тільки тоді стріляти. Це хвилин 5, і за ці 5 хвилин навіть найповільніший піхотинець-списник ворога міг добігти до вас і заколоти. Тому в європейських арміях цінували списників, цінували кавалерію і так далі. Що придумали козаки? По-перше, вони придумали заряди. Козаки фасували порох до бою, загортали в кульочки з паперу. У них був окремо порох, оскільки в мушкетах кремінних порох треба було ще на поличку насипати. У них була окрема порохівниця з рогу, з якої можна було насипати порох тонким струмінцем на поличку від кремення до запалу, щоб іскра побігла. І була окрема сумка для зарядів, де порох, пиш і куля були впаковані в папір. Фактично, як патрон сучасний. Що він не засипав порох тоді, кулю окремо, а він діставав такий набій і зразу забивав. Що набагато робило перезаряджання набагато швидше. Але того мало. Козаки, крім того, розробили дві тактики спеціально для рушничного бою. Ви одного вже підняли, тепер намагаєтеся підняти ще когось. Ну ви, що ви тут ще хочете? Роблю на перший раз зауваження. Так от, не треба вам ручка зараз, що ви конспектуєте. А саме, була тактика козацького табору. Це коли бій йшов на рівнині, козаки будували табір так званий з возів, повернутих з колесами до ворога, які шикували в каре і сковували між собою ланцюгом, так, щоб їх не можна було розтягти. Виходила рухома така фортеця, кращі стрільці лягали на вози, і до кожного стрільця лягало двоє-троє заряджаючих. Решта козаків віддавали їм свої мушкети і самі впрягалися в ці вози зсередини і починали штовхати такий табір на ворога. Виходив такий собі танк на пів гектара, на гектар, залежно від того, який, скільки козаків у таборі, який вів постійний прицільний вогонь, бо тільки стрілець стріляв, йому тут же подавали нову заряджену рушницю. А кращі стрільці у козаків, за свідченням Боплана, були здатні, заважте, з гладкоствола. За 400 кроків, тобто за 200 метрів, вважайте, на межі убивчої дальності, погасити свічку. Тепер уявіть собі, що вони робили з армією, яка наступала зімкнутим строєм, виставивши перед собою щити. Вони їх просто викошували. Такої щільності вогню, яку давали козаки, європейські армії досягли у 19 столітті. У 19 столітті, коли з'явилися рушниці, які заряджали з казенної частини. І це призвело до зміни тактики.
на зміну зімкнутому строю, прийшов розімкнутий наступ цепом, щоб зменшити ймовірність влучання. Так що можете собі уявити, який страх козаки викликали. Якщо козаки не встигали побудувати табір, або якщо місцевість не давала змоги побудувати табір, скажімо, була горбкувата, чи всіяна каменями, або що, і не можна було так з возами. Козаки з мушкетами вишиковувались у 5-6 рядів. За командою старшини перший ряд вистрілював і робив кілька кроків назад крізь ряди за спину. Наперед виступав другий ряд, вистрілював, тоді третій, четвертий, п'ятий. І поки вистрілював п'ятий, перший перезарядився. І знов-таки вони забезпечували ту саму щільність вогню. Єдине, що без наступу. Крім того, найближчим другом у кожного козака була його лопата. Те, що всім піхотинцям досі повторюю, що не треба лінуватися, закопуватися в землю, козаки це ніколи не лінувалися. Причому досягли у побудові шанців величезної майстерності. Скажімо, коли Яків Остряниця прорвав польську облогу і пішов на Слобожанщину 1638 року, то німецькі і французькі інженери, які були на службі польського короля, перемальовували ті шанси, які набудували за ці півроку козаки, цокаючи язиками собі на науку. І говорили, що тепер вони зрозуміли, чому вони півроку бомбардували всією артилерією козацький табір, і так козаки втрати не зазнали. Що козаки набудували такі редути, що гарматні ядра жодної шкоди їм не несли. На жаль, досі, на сьогодні наша піхота це забула, особливо в 14-му році. Дуже великі втрати були від того, що люди не пам'ятали козацького звичаю, що незважаючи на те, наскільки втомився під час переходу, лягти спати можна тільки після того, як побудував шанси. І дуже багато наших бійців загинуло від градів, тому що після переходу лягали спати, і коли їх накривали градами, вони не були закуплені. Дуже багато від того загинуло. Я хочу, щоб ви це пам'ятали, що лінь – це завжди собі на шкоду. І насправді, от зараз, скажімо, нас, наших вояків вчать тактики НАТО. Коли ми з вами будемо розбирати Хотинську війну, ви переконаєтеся, що тактика НАТО – це те, що козаки застосовували 300 років тому. Тобто все те, що ми знали і забули, інші армії взяли собі на озброєння. А тепер ми у них вчимося. А варто краще пам'ятати свої традиції. Тоді би втрат було менше. Але, на жаль, досі в нас багато хто, які офіцери, цього так і не засвоїли. Так же ж я кажу. Як пророка в своєму отечестві. Так що десь так. Зараз я бачу, що всі вже потомилися і вже увага не та. Да. Я трошки зараз зміню тему. Можна? Давайте. Ви закінчили? Да. Так, любі мої, я зрозуміла. Я розумію, що ви трошки втомилися, але очки, будь ласочка, на мене. Ми сьогодні перший день, і знаєте, так свіжим оком трошки краще видно. Ну, звичайно, вибачте мене, дисципліна.